Мені здається, що сьогодні всі халявщики країни і ближнього зарубіжжя лікують, тому що, по-перше, отримали сьогодні два квитки на Потапа і Настю, а по-друге, у нас в гостях Альона Вінницька, і у нас є подарунок для активних наших глядачів – фенська футболка. Я так розумію, що дизайн – це твій, так, Альона? Этот дизайн разработала девушка, очень талантливая. Вот. Несколько таких дизайнов, потому что футболок этих много вариантов. Вот. Это ее работа, это не я сама рисовала. Несмотря на то, что я рисую немножко, но Полина, я решила, буде намагатися зрозуміти глибокий решила обратиться к профессионалам. А я нагадую запитання, відповівши на яке ви зможете отримати подарунок від Альони. Надсилайте його на собака Попконвейер в Твіттері. Запитання звучить таким чином. До якого серіалу пісня Альони Вінницької «Подарі» була написана свого часу? До сериалу «Сашка», «Петька» чи сериалу «Васька»? Васька. Одноименно сериалу с котом. Алена Вінницька. Алена, скажи, насколько у тебя глаз наметан на халявщика? Вот ты видишь людей на тусовке, когда ты видишь, о, эти пришли сюда однозначно пойти. Пожрать. Ну, конечно. За 13 лет, за 13 лет пребывания в шоу-бизнесе вырабатывается уже глаз наметанный, ты понимаешь. Вообще, на самом деле, фуршет, все приходят поесть на фуршет, ну, кроме меня, наверное, потому что у меня почему-то ничего на фуршете не лезет. Ну, не знаю, почему, это ступор внутренний. Это режим или как-то стыдно? Я ем, но очень мало и скромно. Нет, ну просто, наверное, в незнакомом месте кушать это еще и опасно. Скорее всего. Ну, конечно, интересно. Алена, а есть какая-то формула, вот если посчитать, допустим, вот сколько нужно журналистам еды и питья выставить, чтобы они написали хороший сюжет? О, это отдельная история. Я думаю, что любой артист может рассказать про журналистов и журналистов. А журналисты много едят? Да, много, конечно, и для того, чтобы все было хорошо, конечно, журналиста надо хорошо накормить и напоить. Вот. Потом, я помню, был такой период, когда артисты, так, давайте сначала выдадим информацию журналистам, потом будем их кормить, потому что сначала их кормили, потом выдавали информацию. Правильно, потому что потом артисты этими пресс-релизами, они эти бутерброды заворачивают с собой. Они, ну, в общем, как салфетки. Ну, мне кажется, что фуршет это вполне нормально. В принципе, если ты приглашаешь, неважно, журналистов, да, если ты устраиваешь какую-то там перформанс, пусть он посвящен этот перформанс тебе, твоему клипу, там какому-то событию, это нормально, когда ты что-то выставляешь, что-то выставляешь и люди приходят, да, это на самом деле людей расслабляет, они становятся добрее, фуршет сближает людей, поэтому как просто приглашать в пустой зал, это тупо. Еда connecting people. Конечно, еда. Но меня приглашать вам, дорогие артисты, невыгодно, потому что я все равно скажу правду, я не ем выгодно. И не пью. И Алена так она все берет с собой для оператора. Але мы побывали на одном из фуршетов и встретили там твоего человека, Алена, и вин там ел, дай бог. Да? Да, а, давай, ну, ты зараз подивишься, где вин тусует. Журналіст, бізнесмен, співак, помічник депутата, організатор – ось далеко не повний список професій цих людей. Вони – воїни тарталеток та бутербродів, винищувачі канапешок, властеліни білого сухого і віскі з льодом. Усе це вони. Халявщики. Такі люди завжди знають, де сьогодні відкривають ресторан, а де відбудеться кінопрем'єра. Одягатись намагаються простою. Щоправда, не завжди виходить. Мама, клієнт за углом. Йдемо швидко, но торжественно. Поняла. Обличчя спите зазвичай. Так вирізняє. Ну, вони завжди такі неохайні. Більшість, звичайно ж, намагаються дуже тихенько і непомітно себе поводити, щоб не викликати підозри і мати можливість далі ходити на халяву. Соломія багато років працювала журналістом. І вже нюхом чує шаровиків. А якраз нюхом їх переважно і чути на увесь фуршет. Мама, перчик фарширований. Котлета по-київськи. Світланочка, котлета по-київськи. Навіть я бачила часом, що одні ті ж самі люди приходять і там прямо офіціанта стаці прямо беруть там два келихи коньяку, зливають ще в третє і потім йдуть там за ріг десь собі хильнути. Але це так, стратегія трієчника-початківця. Досвідчені шаровики точно знають, як розмотитися халявною випивкою, не створюючи зайвого шуму. Тут головне – правильні знайомства. Бармен в будь-якому ресторані – це людина номер один, тому з барменів завжди все починається. Шарові схеми викрито. Шифруватись більше немає сенсу. От і Паша Гудімов повідав нам історію своєї недогодованої молодості. Всі люблять
люблять халяву, давайте відверто. Мої студентські роки проходили в достатньо аскетичні, скажімо, часи. Максимальні світські раути, які були, це виступи в клубах, груп, фестивалі. Але такого от по-київськи світського життя у Львові такого гламурного не було, і я дуже щасливий з того. Голодна молодість загартувала Гудімова. Його тепер не часто побачиш біля таці з шаровою ковбаскою. А от хто не гребує щедрістю столичних ресторанів, то це старий добрий Віктор Павлі. Виїжджаючи з дому, я собі подумав, йолка, але ж я їду голодний. І вже хотів вдома поїсти, вдома там є плов, борщ, ну так далі. Але позвонив до Влада, до свого друга, з ким ми приїхали, Владі каже, ти що, ми ж їдемо на відкриття ресторану, там 100% буде накрита поляна. Вітя, ну ти що, це ж така груба помилка, їсти перед світським раутом. Співак швидко оговтався і поділився з початківцями мудрістю, як не бути лохом на халявному фуршеті. Коли ти приходиш на то чи інше паті, так би мовити, де є шведський стіл, де є страва на столах, і, як кажуть, в великій сім'ї лицем не щолкай. Скільки раз предупреждать, рибу і м'ясо не смішувати. Рибу в правий рукав, м'ясо в лівий рукав. Тому треба швиденько приходити, брати велику тарілку і по максимуму, потрошки всього собі набирати. Ну і їсти помаленько, щоб не поперхнутися. Ми довго думали, як це щолкати лицем. Але тим не менше, поради Павліка всія Русі до уваги взяли. Тож і ви, шановні, мотайте на вус та уперед на абордаж фуршетного фронту. Мене не побили сьогодні. Сьогодні не побили. Хоча були всі шанси, мама. Как есть красиво на фуршете. Вот мы сейчас за кадром говорили про то, что фотографируют моменты, когда звезды едят. Вот как красиво съесть. Может, Алена, ты тому и на яйце? Переживаешь, что будет? Ну, кстати, признаюсь, что это тоже часть, потому что только ты открыл рот с вилкой, как ты уже смотришь, тебя фотографируют со всех сторон, это, конечно, момент неприятный. Приходится забиваться куда-то в угол. Красиво есть не получается. Отворачиваться. Межейше, можливо, саме тому не побачили твого чоловіка на цьому фуршеті, а брата. Да, тому що він ховався. Він знав, що ти будеш дивитися. Знает, что надо есть где-то возле туалета, да, тихонечко. Давайте объявлять победителей, уже зрители сходят с ума. У нас реально пришло много ответов, это значит, что фанатов Алены ваших очень много, они следят реально за вашим творчеством. Итак, мы нагадываем, запитание от Алены Винницкой звучало таким чином. До какого сериала была написана песня Алены «Подари»? Назва сериалов «Сашка», «Петька» або «Васька». Дуже багато поставили на Ваську, дуже багато, тому що кіт Васька сподобався. Декілька поставили на Петьку, дехто написав Віталька взагалі. От. Але правильна відповідь, Сашка найперше дала Відана Сідякіна. Відана, аплодисменти тобі і подарунок ось цей від Альони. Носі сюди на халяву і пам'ятай. Да. Футболочка качественна. Взагалі, огромне спасибо всім, хто участвував в розіграші. Ален, а вот в этом сюжете еще был твой друг Витя Павлик. Такий маленький, наверное. Да, просто. Витя Павлик это мой друг. Але есть, как много. Кто из украинских артистов наибольше? Ну, видно по размеру. Кушает? Да. Ой, вы знаете, вот как раз от размера не зависит. Правда? Вот у нас в группе есть такой маляр, Игорь Маляренко, наш гитарист. Вот он самый худой. Вот сколько я его знаю, 15 лет или 20 лет я его знаю, он худой, он ест. Маляр, тебе привет, если ты меня видишь. Очень много, но тем не менее не поправляется. Поэтому это не зависит. Я знаю, что Витя Павлик любит покушать. Мы с ним встречаемся еще довольно часто в Карпатах на Рождество, потому что он сам родом оттуда, и он недалеко отдыхает там же, где и мы. Мы как-то так пересекаемся. И он нормально ест, как настоящий мужчина, но, как видите... Все йде в корінь. Все в творчість, точніше. Алена, у вас були времена студенческі, коли їди не хватало? У мене були студенческі времена, але тоді у мене вже їди хватало, я вже була артистом, відомим на всю країну. Мажором? Хорошо, пережили. У нас був однокурсник Саша Старожук. Саша, большой привет, он жил, он сам із села, і он все время привозил... Привозили, да. Привозил з собою варені домашні яйця. Ему очень нравилась моя подруга, и она его просила с ними. Саша, ты привез яйца, и он все время привозил яйца, и вся группа
значить. Вся група на яйцях цього товариша. Я можу Галину сказати, що в мене також був колега по кімнаті, йому млинці з творогом передавала мама. Боже, яка позитивна нота. Ой, це взагалі прикольно. Давайте на цій позитивній ноті закругляться. Ми зараз будемо робити з Альоною селфі, яке ви побачите дуже скоро на інстаграмі Альони і в соцмережах. А зараз для всіх шанувальників нашого поп-конвеєра місяць нанокіно продовжується на М1 і черговий психоделічний шедевр. І big love від нас. Big, big love. Альон, спасибо. Спасибо вам, ребят. Всім спасибо.